З самого ранку в авангарді людно, хлопці й дівчата старанно відпрацьовують удари. 7 років, як цей зал став рідним для майстра спорту України з боксу Марії Боруце. Дівчина каже, на тренуваннях лінощів собі не дозволяє, адже знає, за чим прийшла. Тренуюся для себе, для свого результату, а не то, що буває, знаєте, діти проходять, роблять якби послугу якби тренерам, що от я присутствую, я просто працюю для себе. Я розумію, що мені буде треба виходити в рінг і получати так само по голові. Марія Боруца – п'ятиразова чемпіонка України і призерка чемпіонатів Європи. Один з останніх її здобутків – перемога на жіночому Кубку України з боксу. Інша вихованка авангарду Юлія Лясота, яка цього року отримала звання майстра спорту, зупинилася там за крок до п'єдесталу. Лясота Юлія зупинилася за крок від медального заліку, програвши в такому спірному поєдинку боксерші з Дніпра. Боруца Марія виграла і в півфіналі, і в фіналі у боксерші з Дніпра, причому і той поєдинок вона виграла з нокдаунами. Менше 1,5 роки займається боксом в авангарді 16-річний Максим Драч. За цей час він став першим номером в юніорській збірні України. Його мета – виграти чемпіонат Європи. Таку можливість він матиме вже за кілька тижнів. Виграв Україну, поїду на чемпіонат Європи. Я думаю, що я готую до цього, я йду до цієї мети, щоб виграти чемпіонат Європи, показати хороший результат. Не відстають і молодші боксери. Міцно тримає удар 13-річний Віталій Грабовський. У ці дні він готується до чемпіонату України з боксу. Хлопець вже має в своєму арсеналі комплект нагород і кубок за кращу техніку. Над нею працює і надалі. Технічно потрібно завжди виступати, це ж саме головне. Для мене. Не дають собі слабинки на тренуваннях і багаторазові призери чемпіонатів Європи – важковаговики В'ячеслав Гаврилюк і Аркадій Карцан. На тренування приходити треба обов'язково з бойовим настроєм, з відчуттям, що ти маєш прийти і виклатись наповну. Якщо немає цього відчуття, і не буде результату. До змагань підходити відповідально, готуватись, повністю продумувати все до кожної дрібниці, щоб не було ніяких форс-мажорів. Та кажуть, чемпіони самих лише перемог у спорті не буває. Поразка ж має загартовувати характер, аби наступного разу піднятися на п'єдестал. Бувають погані бої, бувають такі бої, що чуть-чуть не допрацював, але все рівно потрібно постійно мати характер, з характером підходити до тренувань і ти доб'єшся свого успіху. За словами заслуженого тренера України з боксу Анатолія Чумакова, аби досягти успіху, варто любити те, чим займаєшся. Сам каже, живе боксом і результатами своїх вихованців. І так вже більше півстоліття. Ми роботу з дітьми вміємо, ми вміємо розказати, ми вміємо убедити, ми вміємо направити, обучити дітей, і вони показують такі хороші результати. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.